Доброго ранку, в ефірі новини, у студії наживо Руслана Ткачук. На сході загинув військовослужбовець із Вінниччини. Інформацію Суспільному підтвердила волонтерка Юлія Вотчер. Наразі відомо, загиблий старший солдат, 27-річний Андрій Сторожук. У районі Мар'їнки у нього влучила снайперська куля. Родом боєць із села Педоси Хмельницького району. Служив у 28-й бригаді, що дислокується в районі Мар'їнки. Призивався з Хмельницького військомату. У нього залишився дворічний син. Як повідомляють у штабі ООС, 23 та 24 вересня російські окупаційні війська застосували заборонені міномети 82-го калібру в районі населених пунктів Луганське та Мар'їнка. Повірити у власні сили дітям з особливими потребами допомогла громадська діячка Катерина Поджаренко. Вона ініціювала проект під назвою «Непереможні чемпіони». 10 учасників із синдромом Дауна та аутизмом фотографувалися з відомими спортсменами, серед яких чемпіони світу з боксу, кульової стрільби, художньої гімнастики, призери Паралімпійських ігор. Світлини показали в молодіжному центрі «Квадрат». Катерина Поджаренко каже, такі спільні фотосесії мотивують дітей до занять спортом. Цей проєкт про незламну волю, про тих дітей, які кожен день стикаються з безлічю проблем, з безлічю труднощів, але тим не менш вони досягають дуже великих результатів, вони не зупиняються. Це історія про їх батьків, які їх підтримують. Це історія про те, що завдяки спорту ці дітки можуть досягати і можуть бути відомими. В них може бути життя, воно може бути прекрасним, воно може бути сповнене різних вражень і різних перемог. Могилів-подільський прикордонник Сергій Ткач разом із німецькою вівчаркою Берханом готується до чергових змагань. Минулого тижня у Львові вони стали абсолютними переможцями чемпіонату Держприкордонслужби України з дресирування службових собак. Віталій Бондарєв розповість більше. Це кінолог Сергій Ткач та його трирічна німецька вівчарка Бархан. Разом вони несуть службу у Могилів-Подільському прикордонному загоні. Собака натренований на пошук людей, наркотиків, зброї та вибухівки, каже Ткач. Ми з ним познайомилися, як йому було місяць, коли приїхали його закупати. Він перший кинувся в руки, і так, якась оприлась наша судьба. Тренування Бархана проходять щотижня, каже прикордонник. До чемпіонату готувалися більше місяця. З завдань для службових собак – пошук наркотичних речовин, зброї та вибухівки. Також вони мали показати свої навички при затриманні порушників. Всього у змаганнях взяли участь 17 кінологів зі всієї України. По приїзду на змагання було цікаво. І суперники були серйозні. Навіть був суперник, наш головний суперник з Львівського загону. Вони разом навчалися з Барханом в одній групі. Як результат – абсолютні чемпіони. Додому привезли золоті медалі та кубки. Далі у нас плануються змагання в нас в Україні, куди будуть запрошені представники з інших держав на другий рік. Будемо теж їхати, старатися перемагати. На базі Могилів-Подільського прикордонного загону близько 50 службових собак. Їх вчать шукати вибухівку та захищати людину. Головне в цій справі – порозуміння між кінологом та собакою, каже помічник начальника Ямпільського відділу прикордонної служби кінологічного забезпечення Олександр Гервозюк. Згідно графіка занять, кінологи займаються не менше 4 годин на тиждень. Це не менше як 16 годин на місяць. Мати собаку – це як мати ще одну дружину. Це відповідальність, і тому дуже цікава робота. Віталій Бондарєв, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниччина. І про погоду. Сьогодні, за прогнозами синоптиків, у Вінниці мінлива хмарність, температура повітря в день 21 градус вище нуля. Опадів не прогнозується. Вся інформація на цю годину, більше дізнаєтесь у наступному випуску о 8:30.